Ну як? Майже все життя. Ого. То, що я колись палим зробив, ну то звичайно був. А як ви робили, коли робили маленькими? Я робив бубон, захопився, знав я зовсім 9 років, десь 9-10 років мені. І я зробив бубон, ну він менший був трошки. А з якого дерева, як ви обрали? Із верби, зробив все, вигинав, розпарював. От, із кота, це, шкіру зробили, оце все сам робив. На жака, звісно, багато років, але все таке. От він у мене завжди тут висить. О! Ви на вас на сволоку, не? Ну так, да, да, я на сволоку. Там, ну, взагалі, так, мабуть, якийсь маленький зовсім, да? О, то ми вже сфотографуємо. Фотографуйте, фотографуйте. Та хоча ні, мабуть, десь такий можна. А? Просто думаю, скільки там із кота можна зробити. Це ж був дитячий був. А це ви маску теж робили? То я робив маску. А що? Що? Ви її вирізали і розмальовували самі? Так, да, ого. З дерева. То робота. А Вася, ну, Вася побачив все одно, да. Ну, а з якого дерева це ви її робили, пане Іване? Там десь верба, по-моєму, верба. Ви вербу любите, так? Так, да, верба легше. Ви з верби багато чого роблять, я так розумію. Там верба легко обробляється, не дуже тріст. Ну, це більш наше благородне дерево, верба. Та шлини навіть з неї роблять. Ну, я буду розказувати. Допустим, іграшки всі роблять. Треба з осики. Ага. Тому що осика, вона якби відганяє всю негативну енергетику. Розумієте? Ага. З верби роблять посуд. Ага. Тому що верба, аспіринові кислоти в верби. Ага. Допустим, миски. От у мене миска зроблена, де вона? О, така миска. О, треба її теж. Із верби. О. Ложки з верби я роблю. Оце ложка з верби. О, а давайте зотрапуємо миску з ложкою. Ага, ну подожди, десь у мене це трошки вона. Вже я її. Стой. Yep.